Типа натянул на себя. Да. На пяточки, на пяточки. Плечами на себя. Вот так. Да. Хорошо. Очень. На себе. Да. Змагання, які проходять в місті Києві по пауерліфтингу, тут представлені люди з різних куточків України, зокрема і зі Сходу, і з тимчасово окупованих територій. Насправді спорт сьогодні об'єднав тут всіх і приймають участь у змаганнях близько 100 людей різного віку, хлопці, дівчата, тобто патріотично налаштовані, спортивні, красиві. І ми вирішили підтримати їх і виступити партнером цих змагань. Это уже 15-й чемпіонат, відкритий чемпіонат міста Києва по пауерліфтингу. Вот, второй раз ми проводимо його в екстрим-парке, парк дружби народов. Есть вот с Луганской области приехали девочка, вот выступала сегодня. Есть ребята, молодые люди. То есть по представительству регионов у нас достаточно масштабное мероприятие. Наша громадська організація підтримує цей захід, адже ми вважаємо, що молодь повинна дбати про своє тіло, дбати про спортивну культуру та долучатися до спортивних заходів.